2 жовтня Рівне прийматиме міжнародний турнір зі спідвею. Серед пар на приз закриття сезону. В кожній парі змагатиметься один легіонер та один українець, розповідає Сергій Головня, керівник клубу вболівальників рівненського спідвею. Більше того, до міжнародного турніру приєднається і чемпіон світу з цього ж виду спорту. Вирішили закрити сезон зі спідвею цікавою гонкою. Запросили зірок європейського спідвею. В основному це польські спортсмени на чолі з всесвітньо відомим Гжегожем Валасиком. Це чемпіон світу у командному заліку, чемпіон Польщі в особистому заліку, чемпіон польської екстраліги неодноразово. Топовий спортсмен, колись свого часу навіть вже був у Рівному двічі і навіть допоміг нашому рівненському клубу здобути перемогу у Кубку європейських чемпіонів. Представляти Україну на турнірі будуть 7 спортсменів з Рівного. Один з них – 16-річний Марко Левішин. Він розповідає, займається спідвеєм лише 4 роки і вже встиг побувати на багатьох змаганнях різного рівня. Від цього року всіх, які гонки були в Україні, всіх брав участь. Хотілося завжди якнайкраще виступити, але по-всякому виходило. То трохи майстерність підводила, то техніка, всякі були на те причини і по-всякому було. Потихеньку стараюсь покращувати свої вміння, як найкраще виступати на змаганнях, тренуваннях. Цьогоріч мотогонки стрімко розвиваються у Рівному, зізнається тренер секції зі спідвею Віктор Гайдим. Він розповідає, за 2016 рік зібрали команду спортсменів від 7 до 17 років. Саме в цих хлопцях тренер бачить велику перспективу. Сезон не пройшов просто так. Було тяжко спочатку, дуже не вистачало техніки для дітей для маленьких, щоб їздити. Так як ми цим не займалися і стільки років не було нічого, це в цьому році тільки купили техніку, вона вся беушна, тобто де, що могли, збирали по запчастям, але собрали, діти їздять. Скажемо так, що є перспективні хлопці, які можуть дуже добре їхати, і вони дуже, скажімо так, що в них ще запас часу є. З них можна зробити хороших спортсменів. Натомість Сергій Головня занепокоєний. Каже, у Рівному з'явилися люди, яким спідвей не до вподоби. На минулому тижні якісь чудові люди, чудові, напевно, поціновувачі спідвею в лапках, знову ж таки порізали всю проводку, вирвали розетки від компресорів, які надувають борти в закритому парку, нашкодили також. Деякі речі пошкодили. Найголовніше, з динаміків, ми думали, що тільки з 3 динаміків були вирвані проводи, тобто на деяких секторах зараз немає звуку. А вчора ми все перевіряли, сьогодні маємо купити проводку. Від 1 по 7 сектор повністю зірвана вся проводка. Тобто на даний момент, як ми розуміємо, звуку там немає. Сергій Головня запевняє, не дасть вандалам зупинити розвиток спідвею у рідному місті. Ми звернемося до патрульної поліції листом і коли вони розберуться зі своїми на даний момент проблемами, я думаю, що домовився про те, щоб хоч іноді приїжджали патрулювати це місце. Тому що якби мототрек у власності є у чиїсь, а ніхто за ним насправді особливо та й не доглядає. Потрібно було об'єднувати зусилля, щоб ця споруда була у належному стані, або розвалиться, так. Попри усі негаразди, організатори обіцяють, міжнародний турнір відбудеться на високому рівні. Самі ж змагання розпочнуться вже цієї неділі о 16 годині. Аліна Примак, Іван Комар. У ритмі подій.